дійшли до цього, да? Як, який був шлях ваш у боксі і в суддівстві? У 2000 році я вже закінчив коледж спортивний в Івано-Франківську. Вже тоді почав судити свою суддівську кар'єру. 2005 рік я здав екзамени на національну категорію. І у 2015 я вже поїхав в Турцію на здачу міжнародної категорії. Це була одна зірка. І два місяці назад в Кармані, місто Балі, я здався за екзамен на зірку. Що вам тепер дає? Це вже в мене є можливість їздити на чемпіонати Європи, чемпіонати світу по молодших вікових групах. І як варіант сходинка до третьої зірки Олімпійські ігри, там будемо надіятися. Який план на майбутнє чемпіонату? Розвиватись, звичайно, для любого судді мрія потрапити в проєкт VSB, судити такі рівні змагань. Чи були якісь курйози, можливо, приколи, як кажуть, у вашій суддівській практиці, що можете згадати? Ну, звичайно, Facebook, YouTube повний цих всяких приколів. Це досить така небезпечна робота. Часом бачити можна, як і суддю задівають боксери. Тому, ну, тут треба бути в